Дніпро і досі залишається містом, де зосереджено багато волонтерів і людей, які готові прийти на допомогу. Саме з такою людиною ми зараз з вами познайомимося. У студії Сергій Амєлін, військовий капелан і волонтер також. Я хочу сказати, що ви багато років працюєте саме волонтером, допомагаєте людям і при госпіталі, і при військовому госпіталі, і на передовій, на лінії фронту. Їздите і працюєте, можна сказати, що працюєте, але водночас волонтерство – це не можна сказати, що це праця там за винагороду, це просто такі ваші добрі вчинки, які, власне, допомагають людям знайти себе, відстояти, так, знайти в собі сили боротись. Тобто ви ще і як капелан допомагаєте людям. Так? З приводу вашої роботи, вашої діяльності, я хотіла одразу запитати, от, що зараз, як на передовій зараз і наскільки стійкі там солдати? Доброго дня всім. Да, не так давно, десь місяць тому, я повернувся з передовій. Там був на ротації в бригаді морської піхоти. І якщо кажучи про хлопців, то вони тримаються. Це морпехи – це особливий склад, де хлопці, як кажуть, на підбір. Тобто з ними працювати легко, але як в будь-якому суспільстві є якісь складнощі. Складнощі характеру, складнощі відносин, перш за все, між друг другом. Складнощі відносин в родині, з дружинами і якісь інші речі. Тобто працювати, праці дуже багато. З хлопцями. Капелан – це перш за все бути поруч. Знаєте, це є все таке. А вони можуть до вас прийти і от з будь-яким питанням звернутися? Ну, можливо, там труднощі є якісь. Чи може він не може себе якось там перебороти? Чи може він сумнівається? Справді, і в звичайному житті, і там на передовій особливо потрібна допомога. Ну, плече, як то кажуть, є кому да, підставити, добре. Так? Да. Але ж ви там не весь час. Ви приїхали і поїхали. Да. А далі їм треба залишатися там вже на місці. Ну, декілька речей, да. По-перше, ми коли там знаходимось, то ми 24 години, 24 години з ними. З ними. І вони знають наші телефони. Коли ми уїжджаємо, залишаємо свої координати, візитівки. Тобто з ними ми не тільки там побули трошки і уїхали, але з ними на прямому зв'язку, коли її залишаємо передову. Унікальність останньої ротації нам дали максимальний допуск до всіх позицій, де ми були. Тобто до портивника ми були там, де іноді не всі офіцери і волонтери доїжджали. Там, де 500 метрів до противника було, і з хлопцями спілкуємось, працюємо. Іноді, знаєте, це просто вміння просто вислухати якусь чужу біль, іноді якісь труднощі, складнощі, просто бути поруч. Може, і порада їм не потрібна, да, ну як така, бути, тому що він сам знає, що треба робити. Бути поруч, вислухати, обняти, може іноді щось порадити, добру пораду якусь. Що, були такі моменти, коли нам просто запитували, як бути от у нас в родині там розлучення. До речі, страда дитина. От, і от вона переживає батько, матір, от, як нам бути. Іноді і приходиться іноді вислуховувати дуже багато, там, півчасу, годину, другу. І молимось за хлопців, допомагаємо словом, читаємо Слово Боже. А що відповідаємо, беремо цю книгу, що каже Євангеліє про це, які поради. Бо знаєте, тут є відповідь на всі вопроси, питання нашого життя, відносин в суспільстві, відносин дружини і чоловіка, і інші другі речі, як відносити до служби в армії, як робити свою працю добре, так, щоб була як для Господа і так далі. А з приводу, от ви почали вже таку тему, так, що розлучення трапляються. А, до речі, коли от зустрічаються останнім часом, частіше і частіше випадки, коли пішов солдат на передову, так, пішов, от спочатку це з 14-го ще року, так, стільки родин дуже сильно постраждали, тому що люди повертаються іншими, а родина не знає, як діяти.
діяти і дуже часто не розуміють один одного. Ті люди, які повернулись, і та родина, вони можуть не пережити, просто не пережити оте горе, яке сталося, і розлучаються. Діти, звичайно ж, страждають, так? Чи ви помітили зі своєї практики, як це насправді відбувається і чому? І що ви можете порадити, може, в такій ситуації? Ну, відбувається, перш за все, є такий дуже такий відомий посттравматичний розлад, психічний розлад, посттравматичний стресовий розлад. Він накладає, знаєте, Бог створив людину жити, але він не створив її убивати один одного. І коли ми проводимо тренінги, які іноді проводимо для і волонтерів, і для військових, і для родин, тренінг має назву «Моральна травма і бойовий стрес». Що це таке? Моральна травма – це коли людина попадає на передову і приймає участь в активній фазі бойових дій. Вона отримує, у кожної людини є совість. Совість – це так, ну, чоловік створений, людина створена по замислу і подобію Божому, да? І коли в нас є совість, це встроєний голос Божий в чоловіки, вмонтований. От коли ми щось зробимо не так, воно нам сигналізує: стоп, красна лампочка, зупинись, щось не так в твоєму житті. І коли в навіні це дуже воно, знаєте, остро стоїть, коли там війна, побратими гинуть, коли поранені хлопці, коли якісь там втрати, то внутрі, в серці, в душі у чоловіка відбувається, от як я сказав, це моральна травма. І хлопці повертаються з війни і кажуть: ми класні, ми професіонали своєї праці, ми хорошо нас учили вбивати, ми знаємо своє діло, але нас не учили одному, як з цим жити. От в этот момент важный, иметь рядом всегда поруч психолога, капелана, дружину, яка выслухає, яка дасть добру пораду. І робота капелана в цьому дуже важлива. Це, як я вже казав, це вміння вислухати, бути поруч. І тут важливо хлопцям, ветеранам важно не замкнутися на собі. Щоб були побратими, друзі, щоб були, можна комусь було... Знаєте, навіть психологи зараз говорять таку річ, якщо вирішення проблеми твоєї внутрішньої, це 50%, що ти її просто вискажеш. От ти щось проговорюєш, витаскуєш із серця, із душі то, що від чого тебе болить, від чого ти не спиш ночами. Ти озвучуєш комусь, розказуєш, це вже... 50%. До речі, да. Чоловіки, вони такі сильні, справді, це ті, які пішли туди на передову, вони ж не хочуть себе показати слабким, а розповісти і нібито поскаржитись комусь, це вже слабинка така. І отак спробуй себе перебороти і розповісти комусь. Це, ну, можливо, тут треба, і він якось ниточку за ниточкою потягне і якось іще розкаже. Але в родині, наприклад, коли він повинен бути мужнім, відповідальним, дати за усю родину, за дитину, за жінку, за усе майбутнє своєї сім'ї, то, звичайно, йому буде важко показатись слабким. Ось, мабуть, і тут важко це зробити. Тому по всьому світі, в арміях, у великих арміях всього світу є капелани різних конфесій, вони працюють і після повернення військових з передовій вони працюють, і там є період реабілітації, коли вони не повертаються і їх не пускають додому після повернення. На місяць-другий вони проходять реабілітацію, а потім їх слухають психологи, капелани працюють. Інститут капеланства, допустимо, ми були по обміну досвідом в Штатах, так, в США, там це дуже поставлено широкі, ну, там капелани у всіх підрозділах, і вони і при лікарні військових, і при ветеранських організаціях, і при там різних там реабілітаційних центрах. Вони працюють. Це просто буде поруч вислухати. Іноді, знаєте, чоловіку потрібно просто висказатись, як і сповідатися в цьому, що пройшло, що відбулося в житті, то, що він бачив. Іноді був комплекс вижившого. Це коли він побачив, загинув друг, побратим. І він розуміє, що він був поруч, а зробити нічого не міг. І хлопці, в такому випадку, в них виникає чувство, таке, знаєте, відчуття вини. Тобто,
що вони, що вони залишились. А тут вийшло, що я був і нічого не міг нічого зробити. Не зможе зробити. І він не може, в першу чергу, він не може себе простити, не може і обставини. І воно це внутрі, воно, знаєте, всередині, як сніжний ком, воно накаплюється, цей негатив, і іноді виривається наружу. Це звички погані, там алкоголь, розлучення може бути, може якийсь стресовий, бо коли не може себе совладати з собою, десь може і там силу примінити і так далі. Насправді, якщо ми ось бачимо такі приклади з різних країн, де люди вже знають і пройшли це, так, то ми вперше йдемо до того, щоб можна було врятувати людей, які пішли на війну, потім повернулися вже, і щоб врятувати їхні родини, щоб ніхто не страждав. Але ж як інституція, це ще, у нас цього ще немає і немає ніяких чітких правил, за якими повинні люди діяти. Так? Тобто, переважно вони самі по собі прийшли і потім далі вже опікуються самі собою і їхні родини якось їм допомагають. Лише у випадку, якщо це потрібно, то, звичайно ж, звертаються до спеціалістів, я маю на увазі психологів, наприклад, так, чи до реабілітаційних центрів. Але, так от, як ви сказали, щоб це було поставлено вже ось в якісь рамки, щоб це було прописано, так, можливо, щоб людина могла повернутися. Так, американці, коли ми були в гостях, у них вони так і кажуть, ви знаєте, от ви точ-точ копіюєте нашу модель капеланства, коли там 200 років в нас це таки починалось. От тільки капелани, 200 років? Так, да, капелани, волонтери, от ви точ-точ як ми йшли. От ви так 200 років, там початку ще, коли це впроваджувалось, служіння капеланське і психолога, то ми теж йшли, були прості волонтери, прості капелани-волонтери, і котрі допомагали, були поруч, щось там проповідували хлопцям, і отак воно починалося. І зараз у них це капелан в Штатах – це військова посада, офіцер, друга людина після командира. Це він з хлопцями і, мабуть, стрибки з парашутом і все робить, завжди поруч. Але ж він не бере в руки зброю. Це, але ж він повинен теж бути теж фізично підготовленим, тобто, і морально, також фізично, до усього, що відбувається на війні. Тобто це людина військова, можна сказати. Військова, тобто він військова, з одного боку на контракті, яка в складі Збройних сил. У нас теж є капелани, які на контракті, котрі вже постійно в штаті бригади знаходяться там, з нею заходять в сектор і виходять на ротацію. Капелан повинен ще вміти надавати першу медичну допомогу, тобто не лише моральну, духовну підтримку, а ще і медичну, щоб знати, що робити. Ну, тобто перше, це моральна, психологічна, духовна допомога. Так, але ж і таку теж. І таку теж, це не обов'язково, але якщо він вміє, це взагалі супер, це класно, да. Ви отак от і зараз плануєте їхати? Будете вже тут? 7 жовтня ще одна ротація, от буду планувати їхати теж туди, під сторону Маріупольський напрямок до морської піхоти. Там є декілька бригад, які ми опікуємо вже не перший рік. І командири нас чекають, і там вони так по чергам, у нас графіки є. Там ми уїхали, другі наші зайшли по 2-3 капелана, ми розподіляємось по різним точкам, і з ними там і живемо, працюємо. Да. Що змінилося за ці роки, от які прийшли першими солдати, і що зараз, чи є в них інші потреби, можливо, зараз? Тому що тоді, коли прийшли голі й босі, то допомагали всі, і волонтери, і усі люди, які могли хоча б чимось. Да. І не тільки наше місто було волонтерським, а воно, мабуть, найбільше. Ну, одне з таких от активно розвивалося волонтерство у нас, але і інші міста також приєднувалися, вся Україна так була задіяна. Да. Зараз вже трохи менше, та й економічна ситуація, і взагалі армія трошки вже почала бути кращою. Так, тобто стало є на ноги, оснащення, так, вже за ці роки стало кращим, звичайно. То ви також помітили цю різницю, як саме це, і в чому зараз? Звісно, є, да, потреба. Різниця. Це є, звісно, дуже кардинальна різниця тої армії, що була. Ми по військовому госпіталю дуже часто були там постійно, 14-15 рік. І зараз це, як кажуть, небо і земля, бо що і оснащення, і озброєння, і
краще і там шукати одяг, форма, то все зараз. Зараз солдат, в солдата все є. Може служити харчування. Харчування, як ви харчуєтеся? Харчування, якщо ми не тільки морально-психологічно, духовно допомагаємо, а гуманітарно. Ми привозимо гуманітарну допомогу. Якщо ми говоримо про передову, завжди актуально там є це фрукти, овочі, вітаміни і деякі речі як особистого побуту, тобто якісь там засоби, речі гігієни, гігієнічні засоби, там якесь більйо і так далі. Ну, тобто те, що постійно воно потребує. Ну, те, що не видають у великих кількостях, то солдати, звичайно ж, потребують. Завжди беремо каву, чай, це ось воду, і вітаміни, фрукти. Це, що те завжди воно, і там щось, може, якісь ліки такі, там, може, от горло якісь пластинки, ну, так далі. Тобто, це те, що залишилося і зараз у вжитку обов'язковому, але воно, мабуть, не входить у забезпечення солдата, так? Тобто, основне, що йому дають, якісь але… Якісь є солодощі, там входять, да, воно, може, не так багато, і, може, воно якесь… І швидко закінчується, воно, звичайно. Да. То, що ми якісь вкусняшки ще привозимо до чаю, то завжди вони воно… Вони чекають, мабуть, вже чекає, на вас. Це і в госпіталь, так, і ми і на передову. Тобто… З приводу того фінансування і забезпечення в госпіталі і у лікарнях зараз, так, коли солдати потрапляють, то його завжди не вистачало, і, мабуть, і зараз те ж саме, тому що от ви теж надаєте допомогу і лікарні, і госпіталям. І як саме це відбувається, і яка потреба, що потрібно зараз? У нас дуже гарні відносини, дружні, партнерські з Сполученими Штатами Америки, із Канадою. І там є наші українці, діаспора, які нам допомагають. Вони збирають там медзасоби різні. В першу чергу, це все ми передаємо в госпіталі і лікарня Мечников, де більш за все перебувають хлопці поранені, важко поранені в лікарні Мечникова, в госпіталі, інші травмовані, поранені, хворі. Тобто це засоби для терапії, хірургії, для реанімації. Нам передають завжди це трубки, системи, катетери, бандажі, якісь марлеві пов'язки, пластирі, шприци, ну все, що касається от хірургії, реанімації, операційних, все це вони, це ми все передаємо. І оце весь час вони отак небайдужі, весь час опікуються, передають і нічого зайвого не запитують. Тобто знають, що треба. Знають, що треба, да, і роблять свою справу, а ми вже тут розподіляємо, куди, як направити, на яку лікарню, що відбираємо, запитуємо у лікарів, дуже тісно. А що потрібно завжди? Ну, завжди це як витратний матеріал, то, що я назвав. То, що постійно воно поставив, використовував шприц, системи, катетер, трубки різні там. З приводу в Україні, от ви сказали вже за прикладом інших країн, але в Україні чи є зараз можливості у людей так само допомагати, як колись це вони робили? Ну, да. Як от ви з вашої організації, взагалі сьогодні, з того вашої практики, що на сьогоднішній день вже прослідковується, що ну волонтерська і допомога нам, ну на трохи вже не така, як була раніше. Перше, нема можливості. Ну, хтось нема можливості, хтось, як кажуть, втомився від війни, хтось вже видихся, хтось, може, за кордоном десь вже… Багато ж людей поїхали за кордон. Да. Так, тобто, зараз з кожним часом, з кожним роком все складніше і складніше шукати допомогу від спонсорів, від меценатів, щоб ми нашому фонду, нашому служінні. Кожен раз приходиться дзвонити, телефонувати, десь писати, допоможіть, там, збираємось там, на фронт, треба… Там паливо на то, щоб доїхати на фронт, треба там ще зібрати щось, закупити і так далі. Ви ж переважно звертаєтесь до тих людей, з якими вже ви мали можливість співпрацювати. Хто допомагав, хто допомагає, іноді їх остається, знаєте, там одиниці, але там трошки є ті, хто постійно
з року в рік допомагає. Не заморилися. Тобто ми, є ще такі, які... Є. Ми всім нашим друзям, партнерам завжди робимо звіт. Це фотозвіт. Ну, щоб не було потім питань, звичайно ж, так, бо справді ми знаємо ті випадки, коли люди десь могли навіть і наживатися на волонтерстві, і, на жаль, таке було, і люди ж перепровіряли, щоб не потрапити також до рук шахраїв. Так, остання наша допомога, це нам передавали з Германії, це такі продуктові набори, такі добрі, ну, коробки по 17 кілограм. Продуктові наборі, там різні речі були. І ми це нашим вдовам загиблих бійців розвозили по домам, в полку Дніпро-1. Дуже з ними працюємо дуже так плідно вже з 2014 року. І допомагаємо, розвозимо. Також дитячі подарунки християнської місії «Сумка Самарянина». Тому дітям теж... А що там в тій сумці? А там вони кожен рік роблять акцію в Штатах і іноді в інших країнах таку акцію роблять, да, під Різдво і там пост. А, якісь солодощі для дітей, мабуть? Ну, іноді солодощі, іноді це з 5 найменувань подарунків, така коробка, як знаєте, от, обувна десь. Там канцтовар, м'яка іграшка, якась солодощ, потім средства гігієни, засіб. І п'яте, може, щось там з канцтовара, таке щось ось. І там, може, інструмент якийсь, щось таке там для дівчат, там, може, якісь там дівчачі, якісь засоби, ну, і різні. Там вони розподіляються по віку і по статі. Там мальчик, дівчинка, і це там все підписано. І ми розподіляємо, між розвозимо там це. А що зараз, от коли ви збираєтеся, вже скоро ж поїдете, так? Що просять солдати? Що найбільше, чого їм хочеться? Ви знаєте, вони такі іноді дуже скромні, що нічого не просять. Іноді не дуже просять останній час. Да. Просто, щоб побули з ними, там були поруч. Знаєте, це іноді дорожче деяких їх фінансових чи якихось, може, матеріальних речей, коли просто бути поруч, побути з ними. Іноді це дорожче, ніж якесь фінансування. Тобто, ну, буває те, що просять, коли звертаються, да, то такі речі, що я казав, да, кофе, чай, може, там, ну, таке, знаєте, щось, якісь солодощі. Ось, ну, так, воно... Звичайно ж, хотілося, щоб люди приєднувалися більше, щоб ставало волонтерів. Не знаю, як це вам вдається ще й досі мати таких поруч людей, які вам допомагають, які допомагають не вам, я маю на увазі, ну, а тим, хто цього потребує, через вас. Да. Так. Тобто вони мають ще можливості і вони це роблять. Це люди переважно з інших країн, мабуть, тому що економічна ситуація у них трохи краща і є такі можливості, але може і є в Україні ті люди, які могли би не просто грошима, може хтось зміг би зробити якусь добру справу. Ну, я маю на увазі там чергування, наприклад, так, як бути медсестрою, наприклад, так, чи побути десь поруч, десь може когось вислухати і допомогти, може щось спекти там чи принести якісь смаколики. Тобто, ну, це такі... Да, ми завжди відкриті. Речі... Є такі добрі люди, волонтери, приєднуйтесь до нашої команди. Ми завжди будемо раді вас бачити в наших заради нас, і це завжди важливо. Скільки, до речі, у вас людей, скільки зараз налічено? Ну, скільки у вас людей, які хочуть допомагати? От таких волонтерів, які могли би там одну годинку в день виділити, наприклад, для волонтерської роботи? Ну, це їх на самом ділі це їх не дуже багато. Це може бути 5, може 7 людей, які можуть там позвони, вони можуть прийти в любе время там допомогти щось, розгрузити машину, яка прийшла там з волонтеркою, чи щось допомогти. У нас зараз дві речі дуже важливі. Те, що ми потребуємо, це склад, очікуємо гуманітарний груз, контейнер, і нам нужда така у нас, це склад. Склад, де можна було, десь... Тому звертаються, може, якісь меценати, волонтери в місті, бізнесмени, хто може могли б дати, надати нам на якийсь термін це в користуванні складське приміщення, це будемо дуже вдячні.
там, де для ветеранів, і для сімей військових, там дуже багато корисних речей, і продуктові набори, і сухофрукти, і різне все таке. Щоб кудись можна було поставити, і потім брати за необхідності. Да. А друге, це у нас ми тут вже який рік поспіль, у нас нема свого транспорту, кожен використовуємо свої легкові автомобілі, а нам потрібен бусик, який, щоб ми і на фронт могли привозити гуманітарку, і тут по лікарням, по хлопців возити. Іноді ми возимо хлопців на футбольний матч. Це як часть реабілітації. Нам виділяють квитки, і ми з госпіталя беремо хлопців і привозимо їх, щоб він трошки так, як і ресоціалізація. Ви побували на футболі, подивились. Ну, я так сподіваюся, що почують вас, можливо, в когось є така можливість. Чи є транспорт, можливо, або склад, той, який вам так необхідний. Я вам дуже дякую, пане Сергію, що ви робите добрі справи і постійно берете участь у цьому і не заморюєтесь, щоб сили у вас Господь було більше. Ну, Господь дає сил, ми ж християни всі. Звичайно, щоб більше сили у вас було. Дякую. Так, ну, що ж, я так сподіваюся, що все буде добре. І вам усім бажаю здоров'я. Зустрінемось вже завтра. Це була програма «Фреш». До побачення. До побачення.